Знаєте, ми зараз можемо довго сперечатися, але в світі вже давно придумано все. Не треба черговий український велосипед. Питанням в світі пенсійної системи займається Світовий банк. Вже з початку 2000-х років він рекомендує для всіх країн, і передові країни вже всі це запровадили, Україна постійно відкладає. З 2003 року, коли був ухвалений закон про державне пенсійне забезпечення і про підхід до трьохрівневої системи, Світовий банк пропонує п'ятирівневу систему. Дуже коротко, з чого вона складається? Нульовий чи базовий рівень. Всі громадяни певної країни отримують дуже-дуже малесеньку пенсію. Малесеньку – це на рівні приблизно 1500 гривень. Далі – солідарна система. Та, що яка в Україні є, вона крива, вона несправедлива, вона нечесна. У нас є ті ж судді, які отримують і ще якісь особливі, і так далі. Далі – основний рівень, другий – накопичувальний. У нас він відкладається десятиліттями. Чому? Тому що він запрацює через 20 років. А у нас, на жаль, в Верховній Раді сидять не державники, а політики, які думають тільки про вибори, як би лишитися при годівниці. Треба думати про наступні покоління. Це невигідно, тому що якщо ми сьогодні запровадимо цю систему, як говорилося, тільки через 15-20 років вона дасть позитив для людей. Весь цей час вона буде таке болючою достатньо. Третій – добровільний накопичувальний рівень. Він сьогодні є, він не стимулюється, немає ніяких стимулів. Відкладати добровільно на пенсію – це буде дурним сьогодні, вибачте. Бо відкладаєш кудись, гроші можуть зникнути. Тому що люди не довіряють державі. І останнє, це п'ятий рівень, це так званий нефінансовий рівень. Це те, якщо людина вже накопичила ці кошти, щоб вона могла на пенсії їх використати. Це те, що в нас мало що робиться. Це будинки для стареньких людей, це якісь пільги для перевозів. Зрозуміло, дякую. Все придумано, тільки давайте запроваджувати.